На Дніпропетровщині стартували ремонтні роботи на трасі національного значення Н-23. Проєкт реалізується за програмою президента України «Велике будівництво». Протяжність ділянки складає майже 163 кілометри. Сьогодні – перший день ремонту. Про плани робіт розповів виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. На цей рік Дніпропетровська область отримала план щодо ремонту 387 кілометрів доріг державного рівня. Розпочали проводити капітальний ремонт 162 кілометрів дороги Н-23. Роботи будуть проведені від границі міста Кривий Ріг до границі області Запорізької області. Всього у нас протяжність 162 кілометри 900 метрів. Зараз у нас перша ділянка – це 15 кілометрів, яка розпочинається від міста Апостолова до напрямку міста Кривий Ріг. Цей об'єкт буде перехідний, тобто ми його розпочинаємо в цьому році і будуть роботи продовжені на всіх ділянках в наступному році. Буде проведений капітальний ремонт. Капітальний ремонт передбачає зняття верхнього шару дорожнього полотна, підсилений дорожній конструктив, заміна дорожніх знаків, ремонт мостів, встановлення нового бар'єрного огородження, нового освітлення. Тобто дорогу, можна сказати, після розпочатку робіт і після закінчення дорогу можна буде не впізнати. Тобто вона отримає нову дорожній конструктив, отримає нові дорожні знаки, отримує нові мости відремонтовані. Тобто, все буде якісно. За повідомленням системи «Прозоро», ремонтні роботи виконуватимуть дві компанії – «Автомагістраль» та «Онур». Вартість ремонту складає 6,5 мільярдів гривень. Компанія «Онур» вже приступила до роботи. Розпочаті підготовчі роботи. Проводяться роботи з фрезерування існуючого асфальтобетонного покриття. Також у нас працює техніка на розчищенні полоси відводу. Так як у нас сьогодні перший день, більш таки, знаєте, організаційні питання, схеми огородження, тому що ви, як самі бачите, у нас тут великий рух транспорту. Роботи проводяться, в планах у нас подальшому, згідно проєктних рішень, виконувати роботи по влаштуванню основи з органомінеральної суміші. Потім ця органомінеральна суміш буде накриватися вирівнюючим шаром асфальтобетону товщиною 10 см і влаштований верхній шар зі ЩМА. Це що касається, так сказати, дорожнього покриття. Також там згідно дорожнього руху буде влаштована розмітка, нові знаки. Більш за все будуть виконані роботи по ремонту та влаштуванню автобусних зупинок, бар'єрного огородження. І таким чином буде готовий у нас, даний відрізок у нас 15 кілометрів, це 155-140 кілометри межі. Таким чином буде готовий у нас повний 15 кілометрів капітального ремонту. Згідно договірних обов'язків, гарантія на дорожній одяг у нас 5-10 років, там згідно конструктиву. Як показує практика, то дорога, скажімо так, до першого ямкового ремонту це до 10 років, навіть може більше. Ремонт траси Н-23 – довгоочікувана подія для усього Нікопольського району. На її відрізку, що розташований у районі, чимало аварійних ділянок, котрі вкрай небезпечні для пересування автотранспортом. Масштаб будівництва вражає, це 160 кілометрів дороги, це дворічний проєкт перехідний. Це велика сума коштів і це дуже важлива дорога. Н-23 – це дорога категорії національна, по якій їздить дуже багато жителів і Криворізького району, і Нікопольського району, і інших районів. Тобто це дуже важливо і це дуже довгоочікувана була ситуація. Ми ремонтуємо відрізок від межі Криворізького району до міста Нікополь, від межі міста Нікополь до міста Марганець. Далі ми через територію Мирівської, Томаківської ОТГ ця дорога з'єднається з Запорізькою областю, де вже є відремонтована ділянка Н-23. І дуже важливо зауважити, що в нас є два мости, які знаходяться в аварійному стані. Вони теж будуть включені в цей проєкт і відремонтовані в рамках цього великого будівництва. Це рішення вже прийнято, що не включені? Триває процедура. Наразі місто прийняло рішення про передачу мостів обласній службі автомобільних доріг. Служба зараз приймає їх. Тобто йде процедура приймання передачі, але це питання фактично вже вирішено.